Вітаю, з вами Іван Мацокін, і сьогодні ми розглянемо платформу AE Lab, що дозволяє створювати аватари. Розгляньмо на прикладі фотографії Івана Франка. Зараз ми завантажимо цю фотографію до Photo to Sketch. Чекаємо на результат. Якщо результат задовольняє нас, то зберігаємо скетч. Давайте тепер спробуємо іншу фотографію. Наприклад, Людвіга ван Бетховена. Це ми розглянули програму, що робить з фото скетч, зарисовку олівцем. Тепер давайте спробуємо з цією ж самою фотографією іншу функцію. Наприклад, створення мультиплікаційного персонажа. Як ми бачимо, результат залежить від якості самої фотографії. І щоб покращити результат, треба вибирати якомога кращу фотографію. Але цю ідею можна використовувати для створення аватарів відомих людей і використовувати це для створення дидактичних матеріалів. До зустрічі і всього найкращого!